Нові дані соцопитувань оприлюднили у Київському міжнародному інституті соціології, і згідно з ними до ради мають шанс потрапити чотири партії. І розрив між лідером рейтингу Слугою народу та опозиційною платформою за життя скоротився. За два тижні експерти Київського міжнародного інституту соціології опитали понад дві тисячі респондентів. Згідно з вподобаннями тих, хто вже визначився лідерами перегонів, є чотири політсили. На першому місці партія Слуга народу її підтримують 48,5% опитаних. Далі опозиційна платформа за життя. За нею готові проголосувати понад 14%. На третьому місці європейська солідарність з результатом трохи більше ніж 9%. І понад шість підтримують всеукраїнське об'єднання Батьківщина.